Карантину рівно місяць, а в українських лікарнях 31 сотня хворих. Майже 900 нових випадків коронавірусу виявили за 3 дні – п'ятницю, суботу та неділю. Переможців хвороби зараз 97, померлих – 93. На Дніпропетровщині із 60 хворих одужали 5. Летальних випадків тут не фіксували. Вихідними в регіоні виявили 5 нових інфікованих на COVID-19. Це 3 дніпрян, а також мешканці Кам'янського і Новомосковська. На тепер в області 60 випадків коронавірусу, з них 18 у Дніпрі. Інформація на другу половину дня понеділка, тож цифри можуть змінитися. Маємо вже 5 одужавших осіб. 6 очікують на зараз результати своїх лабораторних досліджень.